Нашим кореспондентам вдалося поспілкуватися з матір'ю одного з українців, якого мають звільнити. Відео з ним приблизно рік тому розмістили в інтернеті. На кадрах український полонений, як і веремейчик, на окупованих територіях. Відтоді про чоловіка жодної звістки. Мати бранця дізналася про звільнення сина від знайомих. Я своїм сином розмовляла 28 травня 2018 року. Він зателефонував і каже: «Мам, щось робіть, то ж є ж ті записи. Нас хочуть визнати дезертирами, ну, в такому плані, що щось робіть, спасайте». Кажу: «Ох, синочку, як ти там? Чи тебе хоч не б'ють?» Він сказав: «Все добре». І кінчилась розмова. Ми плануємо їхати на зустріч з ним. А як ви його зустрічаєте? Як будемо зустрічати? Навіть не можу собі уявити. Рік не бачити півтора сина. Я не можу. Який він там, що він там, як його буду зустрічати? Слізьми, з радістю. Молилась Богу.